70 років минає з дня Великої перемоги, проте її відгуки щораз нагадують про бойові хрещення, зокрема на території села Красилівка. Саме тут у січневі дні 1944 року на південних полях села точилися бої на зовнішньому кільці оточення Корсунь-Шевченківського угрупування німецько-фашистських військ. Про знахідку одразу повідомили ставищенським МНСникам, які в свою чергу звернулися до аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області. На місце виклику виїхала оперативно-піротехнічна група, яка й займалася артилерійським снарядом, що 7 десятків років пролежав у землі. Начальник відділення групи піротехнічних робіт Олег Кудрик поінформував, що снаряд знешкоджуватимуть на їх базовому полігоні в місті Біла Церква.